Катерина Єпіхіна – чайний експерт з досвідом більше 7 років. Неодноразово брала участь у чайних експедиціях в Китай. Займається культурною і чайною освітою жителів Миколаєва. Організовує чайні майстер-класи, школи і церемонії. Так, доброго ранку вам. Вітаємо в нашій ранковій студії. Отже, сьогодні будемо заварювати чай, китайський чай, так, який ви привезли. Китайський колекційний чай. Це червоний чай. Так, покажіть нам його, будь ласка. Зараз буду вас знайомити. Це чай з міста Ісін. У нас цей чай називають чорним, а в Китаї це червоний чай. О, нічого собі різниця. Так, як же ще його збирають? Його збирають вручну. Збирають влітку і збирають на початку літа і збирають перші бруньки. Їх можна побачити, вони такі руденькі. Так, бачимо, так. Ну, взагалі, завтра, от 15-го, ми казали, що сьогодні Міжнародний день чаю. Я вам зараз покажу цей чай червоний, дивіться. Можете познайомитись з ароматом. Зараз. Ось такий він, бачите, ось ці руденькі бруньки, це те, що збирали влітку, так, на початку літка. Так, я понюхаю. Слухайте, пахне. Пахне класно, не так, як звичайний чай з магазину. Ну, літо в Китаї починається ще у травні, тому це такий травневий чай. Так, і що нам треба для того, щоб його правильно заварити? Нам треба для правильної дегустації? Щоб правильно заварити чай, розкрити всі його корисні, ароматичні, смакові якості, потрібно підібрати, по-перше, воду. Вода для чаю має бути м'якою, і це 80% успіху. То в нашій чашці 80%. Чи підходить звичайна наша вода, яку ми п'ємо кожного дня? Чи це треба спеціально? Я не знаю, яку ви воду п'єте. Вода для чаю має бути м'якою, без великої кількості мінеральних речовин. І можна там замовляти, наприклад, воду. Потім підбираємо посуд. Для чаю важливий посуд, тому що не можна заварювати чай у металевому, бо буде металевий присмак. Бажано використовувати або глиняний посуд, або такий фарфоровий. Це традиційний китайський набір. Ця чаша для заварювання, вона використовується як альтернатива чайнику, називається гайвань. Дослівно із китайської мови гайвань – це чаша із кришкою. Так, отже, ми вилили воду, і що далі? Далі ми засипаємо обов'язково у прогрітий посуд чай. Китайці беруть багато чаю, це якщо порівнювати із нами. Ми заварюємо в європейській традиції, беремо великий об'єм для заварювання і не дуже багато чаю. У китайців навпаки. Невеликий об'єм, ми бачимо, це гайвань розрахована на 2-3 людини. Нічого собі. Тобто із таких маленьких чашечок треба пити чай? Так, він заварюється багато разів. У нас просто заварюють один раз або два максимум. Ну, нас же звикли, щоб швидко взяли, залили. Так, а що ми зараз робимо? Зараз ми прогріваємо увесь посуд, навіть чашечки, з яких будемо пити. І для цього використовують чайний такий столик, він називається чабань. І на нього прямо можемо виливати воду і чай, і це в Китаї вважається як достаток і побажання усім гостям, які присутні на чайванні, всього гарного. Так, отже, ми зараз прогріли посуд, зараз заливаємо чай і залишаємо його, чи не залишаємо? І перший завар ми виливаємо. І все виливаємо. Знаєте, я думаю, всі, хто зараз дивляться, просто дуже шкода, що так все відбувається. Перший завар, все виливати. Ми звикли, швидко залив велику чашку і пішов собі збиратися, п'єш паралельно чай і якось швиденько збираєшся і біжиш на роботу. Я думаю, хоча для вечора, от сьогодні провести зі своїми близькими, ось за такою дегустацією. Так, тепер ми виливаємо, так, заварюємо? Так, тепер ми виливаємо і зверніть увагу, що настаюється чай всього декілька секунд. І він вже готовий. Так. Не потрібно там заварювати. То ось такого він кольору, так? Так, це такий класичний колір. Червоного чаю, тому він і називається червоним. Слухайте, запах неймовірний, дійсно. От він навіть не пахне як чай, якийсь такий і фру. Це саме так пахне справжній чай. Ага, значить я не знаю, як пахне справжній чай. Так, виливаємо. А що це за фігурка?
Фігурки також це атрибут китайського чаювання. Вони розташовуються або на чайному столику, або десь поруч. Це також учасник чаювання, його пригощають чаєм. В Китаї дуже багато різних символів. От, наприклад, жабка, яка зараз у нас присутня, це символ багатства і достатку. Тому ми його пригощаємо, а він потім дарує нам достаток. Так, так. Спробуйте. Так, я спробую. Незвично так мало чаю пити, звісно. А це не одна чашка. На протязі чаювання п'ють 5, 10, 15, 20. І ми маємо присьорбувати, щоб почути справжній вкус, смак і аромат. Я пробую. Я не знаю, чи... Слухайте, дуже класно. Навіть, знаєте, без цукру це дуже смачно. Слухайте, завтра ж Міжнародний день чаю. Як ви будете його відзначати? От, розкажіть. Будемо пити чай. Будемо пити чай. Я знаю, що у вас буде навіть подія, ви запрошуєте всіх на дегустацію. Трошки скажіть, я поки поп'ю чаю і... Так, буде подія, ми будемо дегустувати свіжий чай, який нещодавно привезла із Китаю. Будемо говорити про чайні традиції і ділитися корисною інформацією про чай. Дякую вам, дякую, що завітали. Нагадую, Катерина Піхіна, власниця чайної кімнати, експертка в чаї, приходила сьогодні до нас в студію, ось такий смачний чай заварили.